Сесія не відбулася через те, що міський голова не веде зовсім сесію. По закону веде або міський голова, за його відсутності веде секретар міської ради. Зараз сесію веде місто міського голови, секретар, при тому, що той сидить на місці. Ми подали звернення згідно статті 43 регламенту за поданням 19 депутатів про включення двох питань до порядку денного. Міський голова відмовляється це робити. Це зарплата медиків, вони зняли виконкомом, по якому ми звернулися в правоохоронні органи, вони зняли кошти з пільгових медикаментів і захищених статтів медицини, обнуливши ці рахунки. Ми пропонуємо розглянути це питання на сесії, повернути ці кошти і подивитися, як ми можемо виграти кошти для медиків. Да, бюджет недоотримує в цьому році коштів, але є проблема. 47 мільйонів на 215 чоловік апарату виконавчого комітету, ніхто це не обговорює. Всі обговорюють якісь об'єкти інфраструктури, але ж не про 47 мільйонів зарплати чиновників Сміли, які сидять де-факто на карантині і отримують зарплати. Про що говорив журі, де ви мене піймали один раз, я отримав, ну не один раз. В минулому році, в декабрі місяці, він також отримав матеріальну допомогу. І знову січень-лютий, в лютому місяці він знову отримує матеріальну допомогу. Тому говорити про якісь там чесні ігри тут дуже важко. У нас є два питання. Секретаря міської ради повинна звільнити рада, виключно рада, даби не виплачувати двом секретарям заробітну платню. Тому що ці ігри в суди призводять до мільйонних збитків для міського бюджету. І друге питання – розглянути рішення про бюджет, де передбачити знову зарплату медицині за рахунок апарату виконавчого комітету. Тому що ми вважаємо, що неприйнятно в даний час отримувати стільки грошей просто на управління містом, яким вони фактично не управляють. Тому що всі, більшість з них сидить просто вдома. Готова стояти до кінця і провести сесію в будь-який момент. Але ж ми розуміємо, що пан секретар, так званий, який сидить на сесії, він відстоює власні інтереси і понад усе закрити цю сесію просто по земельним питанням. Потім сесії просто не буде.